партнер спортивних новин на 34-му телеканалі «Стоматологічна клініка Dent Studio». Dent Studio – турбота про ваше здоров'я та сяючу посмішку. Моє вітання в ефірі «Деталі спорт». 17 лютого у Київському палаці «Україна» Національна автомобільна федерація зібрала автоспортивний істеблішмент, аби відсвяткувати своє 20-річчя, а також урочисто нагородити гонщиків, які відзначилися визначними досягненнями у минулому році. Серед чемпіонів та призерів були і спортсмени дніпропетровської команди «Еліта спорт». У наших 7 титулів. Деталі події знає Лариса Бабенко. Церемонія вшанування найкращих автоспортсменів минулого сезону зібрала близько 300 гонщиків, які взяли нагороди у 2012 році в 10 автодисциплінах. Це підсумки не тільки року, а й усіх 20 попередніх літ діяльності ФАУ. Тому урочистості були організовані, як кажуть, з розмахом. Концертний зал «Україна» зібрав зірок не тільки автоспорту, а й політики, шоу-бізнесу. Серед еліти спортивної і велика група дніпропетровців. Переможці чемпіонату України клас 12. Третє місце – Красна шапка Максим. Друге місце – Шетілов Олександр. І чемпіон України – Фельдман Олександр. Олександр Фельдман в автокросі з 1998 року. Усі його призи у цій дисципліні перерахувати важко. А ось чемпіонські титули можливо. В 2012-му він став 6-м чемпіоном України. Срібний та бронзовий подіуми теж наші. Олександр Решетилов та Максим Красношапко. Ну, треба сказати, про кросовий чемпіонат. Ми традиційно участвували в ньому. У нас теж кілька чемпіонських званій в кросовому чемпіонаті. І в багі достатньо великого успіху добились. Ну, готуємося к следующему сезону. Сергій Чорний у 2012-му зробив дубль. Він став чемпіоном України в кросі і в ралі. Не приховує, що для нього автоспорт – можливість завжди залишатися молодим. І в ралі участвував, і в кросі, в 4-й групі багі. І так вийшло, що в тому отримав чемпіон України і в ралі. Мені 50 і 130 кілограм теж веса. Ну, тим не менше, я хочу вічно бути молодим. Хочеться виграти у молодих ребят. Загалом, дніпропетровська команда «Еліта спорт» в 2012-му продемонструвала визначний результат в ралі. Два чемпіонські титули та перемога у командному заліку. За останні 9 років таким досягненням не можуть похвалитися навіть українські гоночні гранди. Очки у командний залік «Еліта спорт» поклали чемпіони Сергій Чорний і Дмитро Радзівіл та екіпаж бронзових призерів у складі Борис Ганджа та Сергій Потейко. Команда почетна, особливо її руководитель Олександр Фельдман. Йому велике спасибо, це наш тренер, наставник, можна сказати, отець гонок. Команда отличная, дружная. Мы только с «Элитой», они дали нам путевку в этом виде спорта, поэтому мы будем с ними до конца. Я в 2005 уже участвовал, и в 2010 была одна гонка, поэтому у нас все было спокойно. Ну, удачно сложился сезон очень. Тем более он был один из самых сильных, и команда «Ментос» участвовала, это сильнейшая команда на сегодняшний день в Украине. Ну, еще три команды сильные, сильные соперники все были. Наразі до національного ефіру готується телеверсія головної автоспортивної події року – 20-річчя ФАУ. 2 березня о 18-й можна буде ще раз порадіти за найкращих дніпропетровських автогонщиків на першому національному телеканалі. У Дніпропетровську стартував 5-й всеукраїнський чемпіонат з рукопашного бою серед співробітників Служби безпеки України. Цьогоріч змагання зібрали представників СБУ з усіх регіонів країни. 164 спортсмени з 29 команд. Учасників розділили на 7 вагових категорій. Фінальні поєдинки відбудуться в п'ятницю. Детальніше про перший день чемпіонату з рукопашного бою у наступному матеріалі. Протягом 3 днів представники силових відомств з'ясовуватимуть на татамі, хто найсильніший в Україні. Другий тур змагань викликав немалий інтерес серед глядачів. Трибуни спортклубу «Мегарон» почали заповнюватися ще до старту турніру. А розпочалося все з традиційного параду учасників і привітань гостей. Служба безпеки стоїть на високому рівні, на їх плечах дуже висока відповідальність. І благодаря їх добросовісній роботі в нашому регіоні стабільна і спокійна життя. Сьогодні настоящий праздник мастерства, мужества спортивного, і я хочу пожелати в цей день всім учасникам удачі і побіди. Спасибо.
Загалом турнір 2014 року став п'ятим в історії чемпіонатів СБУ з рукопашного бою. Цьогоріч учасниками змагань стали 29 команд з усіх областей України, а також з Криму. Ще дві команди представляли студенти навчальних закладів Служби безпеки України. Спортсменів, серед яких більшість – бійці спецпідрозділу «Альфа», поділили на 7 вагових категорій. За правилами проведення бою суперникам не можна наносити удари колінами, ліктями, не дозволено також бити в ноги. Втім, не дивлячись на всі заборони, вже перші бої на татамі продемонстрували, що сумувати глядачам не прийдеться. То, що ми називаємо рукопашним боєм, це общее поняття. Это все практически виды единоборств, то есть все то прогрессивное, которое было в течение многих столетий нажито и опробовано. Поэтому наш вид рукопашный бой стоит сегодня на вооружении у всех правоохранительных органов, в Министерстве обороны, вот, ну, в частности, вот сейчас Службі безпеки України. Головний суддя змагань, який є також віце-президентом Федерації рукопашного бою України, особисто показав журналістам декілька прийомів. За його словами, рукопашний бій – надефективне єдиноборство. Наприклад, себе можна захистити, маючи в руках лише кулькову ручку. Взяли, видите, пройдемте, товариш, він піде. Скажете йому бросить нож – бросить. Скажете йому п'ять, він навіть співає гімн України. Майстрам рукопашного бою, які використовують вміння, виконуючи свою роботу, і такий інвентар не потрібен. Представник дніпропетровської команди Сергій Дусік вже виборював золото чемпіонату СБУ. Сподівається повторити свій результат і на цей раз. Рукопашний бой я почав вже займатися, коли почав працювати в органах Служби безпеки України. До цього займався боксом. Завжди настроєний на перемогу, а там як вийде. Будемо старатися побіждати. В принципе, соперники сильны в каждой группе, в каждой весовой категории. По, ну так, приблизительно моим подсчетам 6-7-8 мастеров спорта. Фінальні бої чемпіонату можна побачити на власні очі у п'ятницю, починаючи з 10-ї ранку у спортклубі «Мегарон». Асоціація ветеранів спорту Дніпропетровської області підбила підсумки 2012 року. На урочистому заході були нагороджені найкращі спортсмени, тренери та організатори ветеранського руху. Незважаючи на те, що минулого сезону не проводилися наймасштабніші старти Всесвітні ігри, було достатньо різноманітних змагань і практично зі всіх турнірів дніпропетровські спортсмени поверталися з медалями. Незважаючи на те, що не було ні всемирних ігор ветеранів спорту, ні європейських ігор, не було всеукраїнських ігор, участі наших ветеранів спорту було дуже насичено в чемпіонатах України, чемпіонатах світу і Європи. Відзначимо найкращих спортсменів-ветеранів. П'ятиразовим чемпіоном світу, триразовим переможцем єврозмагань з пауерліфтингу став Володимир Нагалюк з «Жовтих вод». Світову та європейську першість у вітрильному спорті виграв Володимир Коротков. Відзначимо також досягнення дзюдоїста Іллі Чімчіурі, плавця Костянтина Гайдара і у гирьовому спорті Павла Грація Юрія Деніченка. Діамантом АВСДО є Владлена Кокіна, яка у свої 86 посіла перше місце на чемпіонаті Європи у забігу на 800 метрів. А два представника асоціації брали участь у головних стартах року. Метальник молоту Олександр Дріголь був кращим за молодих спортсменів і пройшов відбір на Лондонську олімпіаду, а Олена Пухаєва стала бронзовою призеркою паралімпійських ігор в академічному веслуванні. Серед найкращих організаторів обласної асоціації ветеранів відзначимо Євгена Чеснокова і Євгена Віхарєва. І це все на сьогодні. Дізнавайтеся про останні новини з деталей на 34-му телеканалі. До побачення! Партнер спортивних новин на 34-му телеканалі – стоматологічна клініка «Дент Студія». «Дент Студія» – турбота про ваше здоров'я та сяючу посмішку.